Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо, вибачте, про карантин у церкві. Як релігійні громади, як наші церкви перейшли до карантинних заходів і як прихожани поставилися до такої вимушеної міри. У нас у гостях отець Василій Колодій, священник Української греко-католицької церкви. Доброго дня, отець Василь. Доброго дня. А ви прийшли прямо так во всі оружі, да? Ну, я законопослушний громадянин України. Я думаю, що ми повинні ще бути і прикладом для інших, тому засоби безпеки – це є для нас усіх. Як церква переживає зараз карантин і як ви перелаштувалися до нових умов? Ну, найперше, хочу, як то кажуть, похвалитися своїми, як то сказати, дисциплінованості моїх прихожан. Сказав, що значить всі молимося вдома, бо маємо таку можливість транслювати через інтернет богослужіння, і до церкви практично ніхто з парафіян не прийшов. Прийшла одна якась нова людина, якийсь, ну не наш прихожанин, але прийшов до церкви, ну і вже був так, що була одна людина на церкві. Це в неділю? В неділю в цю, що було так. І виконуємо всі засоби, там, скажімо, дезінфікуємо, промиваємо підлогу з тими антисептиками, промиваємо ручки, все протираємо, ніхто нічого не цілує, по-перше, ніхто і не приходить. На тижні приходять люди дуже мало, там один-два чоловіка стоять, ніхто нічого не цілує. Так що виконуємо всі засоби, щоб не поширювати оцю інфекцію. Десь я читала, і ну, багато про це говорять, і показували якісь там в новинах про те, що там в Росії, та, на Російській Федерації, привезли якісь мощі, да, в храм мощі якогось святого, да, і люди там масово йдуть і говорять, ну це ж святе. От якось прокоментуйте це, ну і там, наприклад, причастя, да, з однієї ложечки, наскільки це небезпечно? Знаєте, є така дуже добра порада для всіх, коли Господь Бог хоче покарати когось, Він каже, забирай розум. І зараз, от в часі цієї епідемії, це є такий тест на людяність і тест, наскільки ми дійсно користуємося тим Божим даром, який називається розум. Бог дає розум всім, тільки не всі ним користуються. Якщо є епідемія, ми маємо максимально її, якби, скажімо, не дати можливості розширюватися. Тобто, цілування чи мощі, чи образів, що би там не було, які би там мощі не принесли, розумієте, навіть животворящий хрест, на якому був розп'ятий Христос, по якому ще кров тече, не треба. Бо тому що, коли ми говоримо про духовні речі, коли я говорю про святе причастя, про ласку, яка йде в святому причастя, ми говоримо про поживу для душі. Сьогодні є загроза тілу. Тіло – це фізична субстанція. Душа – це метафізика, це позаприродне. Те, що існує поза природою. Тобто, якщо йдеться про тіло, значить ми повинні дбати про чистоту тіла і захистити його від інфекції. А про душу – достатньо й поклону. Бо віра народжується не через поцілунок, а віра через слухання. І тому причастя, якщо ми говоримо про причастя, от, наприклад, як я поступаю. От, цієї неділі в церкві, є таке в церкві така практика, жертвувати за когось святе причастя. Наприклад, подружжя, чоловік і жінка. Чоловік не є оцерковлений, не ходить до церкви, а жінка хоче, щоб він, скажімо, отримав ласки від святого причастя. Що вона робить? Вона йде до сповіді, причащається і жертвує оті ласки, які Господь Бог дає їй в причастю, за свого чоловіка. Яким чином? Як це відбувається? От так, наприклад, розказую свою практику. От цю неділю я, наприклад, після того, як причастя, я об'являю, що Господи Боже, усі ласки, які Ти приготував для мене в цьому святому причастю, я жертвую за своїх парафіян. І практично всі ті парафіяни, які рахуються прихожанами нашого храму, практично отримали всі ласки від святого причастя. Є така практика, і церква то практикує. Тобто, якщо священник за своїх людей молиться, значить, та благодать на людей сходить. І якщо священник жертвує
ласки за святе, із святого причастя, що він отримав за своїх парафіян, вони отримують повноцінну, якби повноцінне причастя. І всі ласки, які в святому причасті, вони до кожного парафіянина доходять. От такий спосіб. Ну, дивіться, церква насправді переживала дуже багато різних таких от викликів, да, вірусів, епідемій, смертей і так далі. Чи є випрацьований у церкві якийсь, не знаю, план щодо отаких от, не знаю, заходів, да, щодо таких катаклізмів соціальних і там і життєвих? Дивіться, що я хотів би сказати. Практично церква – це структура, яка, як правило, прожила найбільше, напевно, відколи людство, церква завжди як брала безпосередню участь в той чи інший спосіб. Значить, що я хочу сказати? В Біблії все написано, про все. Бо люди вже то пережили. І є така фраза, яку я хотів би сказати, що, як Біблія говорить, двом панам не можете служити. От найбільша проблема сьогодні нашого суспільства, тому що хочу служити двом панам. Що значить? І за бізнес хочу думати, і політику займатися, і ще з епідемією боротися. Так не може бути. Треба вибирати. Або ми думаємо за здоров'я людей, призупиняємо всякий бізнес, ну, той, що не є критичним, ясне діло. І тоді ми дійсно маємо результат. Якщо ми хочемо двом панам служити і туди, і сюди, значить, як за двома зайцями, в результаті не буде ні одного. Треба визначитися, що на даний час нам робити, куди нам рухатися. І Біблія нам чітко каже, що двом панам не можете служити. Є сьогодні проблема, скажімо, практично пандемія, це ж не просто якісь там десь там 10 людей захворіло. Цілий світ охопило оця хвороба. Я думаю, що люди вже достатньо проінформовані, що це таке є, який це вірус. Хтось там каже, хтось вірить, хтось не вірить. Як в нас кажуть, поки грім не вдарить, мужик не перехреститься. Ну, тобто, аж коли ми вже побачимо результати, от, наслідки цього всього, але то вже буде пізно. Тому краще запобігти все. І завжди щодо церкви хочу сказати. Наприклад, церква, двері церкви завжди відкриті. Для прихожан. Але сьогодні церква – це є ваш дім, ваша домівка. І хто хоче з'єднатися з Богом вдома, в молитві, це буде найкраще ваше служіння. Бо якщо приходять якісь катаклізми на землю, любі, чи якісь там повені, чи якісь там, не знаю, землетруси, чи катаклізми, чи, наприклад, якісь епідемії, це завжди є можливість задуматися, зробити ревізію свого життя, здати екзамен на людяність. От наскільки ми залишаємося людьми, не зловживати цим ситуацією, яка є сьогодні. Ми бачимо, є випадки, що хтось на цьому хоче заробити. Це жахливі речі, так не можна робити. Є люди, які використовують ту ситуацію для себе, щоб якось там збагатитися, щось продати, перевезення, збільшити ціни, ще там щось, розумієте. Не закривають свій бізнес, який можна було би закрити. Дійсно, треба щось і пожертвувати. Бо, як Біблія знову каже, нема жертви, нема ласки. Якщо людина не хоче принести щось у жертву, не буде з того ласки ніякої. І так само той самий бізнес, який би, наприклад, міг би закритися. Закрийте той бізнес, дайте своїм людям мінімальні там зарплати, щоб люди мали за що хліба купити. І ми повинні разом це все подолати, спільно разом. Перша проблема – це є загроза життю людей, реально, так як війна. Бо тому що люди будуть гинути, а тут не будуть вибирати. Тут немає лінії фронту, тут ти не знаєш, хто і хто. Бо тому що ми знаємо, що симптоми проходять. Тобто проходить хвороба навіть без симптом, а людина розносить ту інфекцію і так далі. Але ми це всі мусимо пережити. І всі, я думаю, що всі люди заразяться обов'язково тим, просто не всі то переживуть. Дивіться, от
зараз багато хто впадає в паніку, да, впадає в якусь там депресію. Зараз всі сидять вдома, і кожен читає в інтернеті якісь там жахливі речі, дивиться в телевізорі. Що би ви порадили як священнослужитель людям, щоб, ну, я розумію, що це уніє гріх, я це все знаю, прекрасно, але дайте якісь такі суттєві поради, дієві поради, да, можливо, що робити? Ну, дивіться, сьогодні світ, він є так, як то кажуть, на інформацію не скупий, і кожна інформація несе свою якусь ціль, так? От завжди я раджу і завжди вчу так, не тільки своїх прихожан, а взагалі всіх людей, і хочу тим поділитися, що коли ми щось слухаємо від когось, ніколи не слухай, що він каже, а завжди задай собі запитання, чому він то каже. З якою метою? Якщо мене хтось приходить і хвалить, не слухай, що він говорить, бо ті слова, які він добирає, то не є важно. А старайся зрозуміти, чому він тебе хвалить. А якщо тебе хтось, наприклад, принижує чи ображає, не слухай, що він говорить, а постарайся задуматися, чому він так каже. Може, ти його обідав? Може, ти його не почув? Тобто, і так же само працює всю інформацію, що ми сьогодні маємо в інтернеті, ну, в основному все з інтернету, з телебачення, з інших засобів масової інформації. Тобто кожна інформація, вона має якусь мету. Хтось щось хоче сказати, хтось хоче налякати, хтось хоче сказати, нема ніякої проблеми, заспокійтеся, ну, тому що у нього бізнес. Тобто він має свою, кожен має свою мету. І коли людина поначитується різних отих інформацій, які місцями протирічать одні одному, людина стає і думає, а що робити? А робити? У мене є отака книжечка, це є Євангелія на кожен день. Читання Святого Письма, то не тільки Євангелія, а Святого Письма на кожен день. От припадає там і читаєш на кожен день. Саме найкраще в цей час я, як священник, і просто як людина, раджу звернутися до свого першого, ну, до своєї основи, до людяності. Бо часом, коли людина втрачає ту людяність, ми заходимо в такі дєбрі, що потім вже не можемо звідти ніяк вийти. Тому це є дуже добрий час задуматися над собою, над своїм життям, зробити собі такий екзамен, таку ревізію, що я в своєму житті не так робив. Я не кажу, що це зв'язано там з тим коронавірусом чи з чимось іншим, але взагалі є дуже добра нагода собі провести такі, якби, таку ревізію для себе. І є час задуматися. А то, що має статися, воно і так станеться. Природа має свої механізми, вона регулює. Якщо люди щось не роблять, якихось дурниців, природа сама вміє то виправити. Завжди виправити. Бо якщо люди, вони загадять якусь територію, їм звідти треба буде вступатися, бо вони там не будуть мати ні що їсти, ні що пити. І природа, коли люди звідти заберуться, природа сама себе встановить. Лиш би люди не вмішувалися туди. Ми похожі на вірус. Люди. Ми самі, для природи ми є вірус, бо ми захоплюємо території, виїдаємо відти все, знищуємо природу, засмічуємо її максимально. Ми як вірус. І потім йдемо на інше місце, там де ще не є знищено. І тому природа має спосіб, як це все урегулювати. Я думаю, що це один із таких етапів. І після цього, скажімо, такого катаклізму, я рахую, що навіть світ уже той не буде, що був. Зміниться багато чого. Дуже багато і кардинально зміниться. В кращу сторону? Я би не сказав, чи в кращу, чи гіршу. Для Бога нема добре чи погано. Для нас є. Комусь буде гірше, комусь буде краще. Однозначно. Але для Бога, що би ми не робили, для Бога це не є ні добре, ні зле. Як би це не звучало дивно. Тому що нас Бог створив вільними. Він нам дав розум і дав нам цю землю. Займайтеся. А все, що ми маємо, це результати. Результати нашої праці, нашого вміння і праці, або нашої тупості і бездіяльності. Результат. І все. І що би ми не робили, все рівно. Зараз ми переживаємо таку межу, від якої почнеться нова епоха. Буде поняття, так як для держави є поняття до війни, після війни. А сьогодні це є глобальна проблема для цілого світу. Це епоха. Це є межа епохи. Далі все зміниться. Глобалізація цього світу привела до того, що поширився цей вірус максимально, і всі якщо подивитися на карту світу, де їх лише нема, і аж у Південній Африці, і в Північній Америці, в Південній Америці, в Австралії, де ти не хочеш, всюди вже є точки практично по цілому світу.
значить, це для цілого світу, значить, це буде епоха, це буде нова, це все зміниться. Саудівська Аравія, Росія вийшла з ОПЕК, нафта впала, і вона вже не вернеться, бо тому що, ну, бізнес має свої історії, вони теж саморегулюються. Все буде інакше, буде інакше. Багато людей повмирає, питань нема. Для багатьох людей, от які переживуть цей вірус, для них вони виробляться новий якийсь, новий спосіб протистояння іншій заразі. Може, після того, навіть як цей вірус ми пережемо, може, люди більше на рак не будуть хворіти. Зато буде якась інша хвороба страшніша. Тому що в світі все так поставлено, Бог так уклав світ, що би ми не робили, як би ми не чудили, будуть проблеми, але світ сам все урегулює. Все стане на свої місця, тільки вже так, як було, не буде. Але все буде добре. Ну, дивіться, до потопу люди жили і після потопу жили. Хтось каже, був той потоп чи не був. Содом і Гомора теж були такі два міста, розумієте? І Бог їх знищив. І маємо там на тому місці зараз мертве море. І всі там купаються. Ну і купляють там такі мінерали, всякі різні там креми, такі дуже дорогі, які омолоджують. Ну і так далі. Тобто питання, чи буде краще, чи буде гірше, це неправильне запитання. Комусь буде краще, комусь буде гірше. Дякую, отець Василь. Хто миє руки і дотримується соціальної відстані на 1.5 метри, і тому, хто дотримується усіх порад священнослужителів, лікарів та тих, хто має вплив на якось розповсюдження цих хвороб, буде добре однозначно. Ну, мені так здається, я би так хотіла. Але не падайте духом, тримайте руки чистими, носіть маски, носіть рукавички, от як отець Василь, читайте Біблію, читайте хороші книжки, дивіться хороші фільми. І головне, любіть один одного та цінуйте своє життя. І все у вас буде добре. Не перемикайте, телеканал відкритий. З вами була Наталія Гейман, отець Василь Колодій та гарний весняний настрій. Дякую, до побачення.